За партами немає учнів, пусті класи та коридори, незвична тиша. Школи Ужгорода на карантині. Поки що з 5 по 9 лютого. Усе через ріст захворюваності на ГРВІ. Так, у ліцеї номер 4 ще минулого понеділка хворих було понад 20%, здебільшого початкова ланка. Попри активізацію протиепідемічних заходів, зокрема вчетверо збільшили вологе прибирання, у кінці тижня занедужала вже третина школярів. Хворіють і вчителі. Карантин – це є вимушена міра, яка направлена на розмежування учасників освітнього процесу з метою запобігання поширення хвороби на грип. Зараз у школі ми не проводимо уроки з використанням технологій дистанційного навчання. Але ми просили наших вчителів-початківців, наших колег зі Словаччини – по можливості виходити раз на день у Zoom без надання домашніх завдань. Це робиться добровільно. Всі дітки, які не хворіють, вже виздоровлюють, мають можливість почути словацьку мову і зберегти контакт зі вчителем. Доганяти програму будемо методом ущільнення. Це для нас не є нове, ми і раніше застосовували такі методи. Призупинено навчальний процес у всіх 32 середніх освітніх закладах міста, у тому числі 4 приватних. На карантині понад 16,5 тисяч учнів. Структура, тривалість навчального року, тривалість навчального тижня, занять визначаються педагогічною радою закладу освіти в межах часу, передбаченого освітньою програмою, відповідно до обсягу навчального навантаження, встановленого відповідним навчальним планом, а також з урахуванням вікових особливостей фізичного, психічного та інтелектуального розвитку дітей, особливостей громади тощо. В межах академічної автономії закладів загальної середньої освіти питання виконання освітньої програми, навчального плану та організації освітнього процесу є внутрішнім питанням кожного закладу освіти, його педагогічної ради та педагогічних працівників. Навчальний матеріал може бути засвоєно як з використанням технологій дистанційного навчання, так і за рахунок ущільнення відповідного матеріалу після завершення карантину. Середні профтехзаклади освіти перейшли на дистанційне навчання, а от садочки поки у звичному режимі. Наразі тут фіксують 20% хворих, ситуацію моніторять медики. Якщо рівень захворюваності зростатиме, відреагують відповідно. Рішення про карантин прийняли ще у п'ятницю, 2 лютого, на засіданні протиепідемічної комісії Ужгородської міської ради. Ситуація підвищеного рівня, котра пов'язана з перевищенням порогу захворюваності на 81%. Саме із цього приводу сьогодні була скликана протиепідемічна комісія, котра вирішила наступне. Із понеділка запровадити карантинні заходи у всьому місті. Особливу увагу звернути це на організовані колективи, шкільні колективи. Більше 60% педагогічного колективу, педагогів, вчителів також перебувають на лікарняних. Треба відмітити, що із 1950 випадків хвороби на гострі респіраторні вірусні хвороби у нас кожного дня перебуває в стаціонарах цього приводу від 80 до 120 стаціонарних хворих. Із загального числа цих стаціонарних хворих десь 85% – це є діти. На сьогоднішній день перевищення порогу захворюваності на ОРЗ складає 81%, що відповідає граничній межі для запровадження карантинних заходів. Попередньо карантин триватиме тиждень. Чи продовжать його, вирішить 9 лютого на черговому засіданні протиепідемічної комісії Ужгородської міської ради. Ситуацію щодня моніторитимуть фахівці.